У парку колишнього шкіроб'єднання боролися із хащами молодої порослі. На виконання розпорядження Бердичівського міського голови на тамтешній території відбулася толока. Щодо визначення поняття останньої, то Вікіпедія трактує толоку як одноразову безоплатну працю гуртом задля швидкого виконання великої за обсягом роботи. Роботи у парку і справді вистачало. Порослі розрослися настільки, що легко затуляли собою височезних та міцних паркових старожилів. Слідуючи традиціям, за якими згідно тієї самої Вікіпедії на толоку скликали сусідів, родичів та товаришів, міська влада розіслала запрошення гуртом знешкодити порослі. В оголошеннях, що були розміщені мало не в усіх місцевих ЗМІ, долучитися до толоки запрошували усіх бажаючих. Із собою закликали брати сокири, ножівки, бензопили тощо. Чи то з останнім у городян виникли проблеми, чи то оголошення не бачили, чи то та сама байдужість, та тільки на дійство загальноміського масштабу розчистка парку схожа не була. На 10-ту ранку, старт толоки був призначений на 9:00, наводити лад до паркової зони прибули трохи більше 40 чоловіків. Представляли вони МКЖУРЕП номер 7, ПП «Житлоремекс-2», МКАРС, водоканал, Бердичів теплоенерго, Бердичів комунсервіс, управління газового господарства, Бердичівський РЕМ. Кожне підприємство надало від 2 до 6 представників. Головною ударною силою на толоці виступили 12 працівників пожежної частини. Як і анонсувалося, з хащами розбиралися за допомоги бензопил, сокир та ножівок. Поки одні пиляли, різали і рубали, інші складали порослі докупи. Старі дерева, повідомили, було вирішено не чіпати. Їхню долю, мовляв, вирішать на засіданні спеціальної комісії.